бортуємо ендурне колесо на звичайному шиномонтажному верстаті. Цей верстат працює з колесами до 24-го діаметру по зовнішньому захвату. Колесо у нас 21-го діаметру. Тому навіть без мотоадаптерів ми з легкістю зробимо це колесо на цьому верстаті. Перше, що треба зробити, викрутити золотник та зняти ось цю гайку. Далі затискаємо диск на робочому столі. Далі встановлюємо монтажну лапу в правильне положення і фіксуємо. За допомогою монтажки виводимо перший борт нашої гуми. Далі прокручуємо робочий стіл. Тим самим виводимо зовнішній борт гуми. Тепер витягуємо камеру. А тепер виводимо другий борт гуми. І також прокручуємо. Все, гума знята. Тепер ставимо нову. Вставляємо камеру. Робимо останню дію. Накачуємо колесо. Все. Можна їхати.